Протягом останніх 24 годин ізраїльська армія завдала ударів по майже півсотні цілях Хамас у секторі Гази. За інформацією Української правди з посиланням на повідомлення ЦАХАЛ, десятки винищувачів завдали ударів по більш ніж 200 цілях в Аль-Фуркані. Це вже третій удар по цьому району за останні 24 години, під час якого ЦАХАЛ завдав ударів по більш ніж 450 цілях. Оборонці Ізраїлю зазначають, що Аль-Фуркан – це район на півночі сектора Гази, який використовується терористичною організацією Хамас, як, цитуємо, «центр терору», звідки здійснюється велика кількість терористичних атак проти Ізраїлю.